«Намалюй словами» збірку під такою назвою презентували у Миколаєві. Для пацієнтів, що не уклали декларацію із лікарем, відмінять оплату за червоним списком. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У рамках літературного циклу «Народжене в Прибужжі слово» в обласній бібліотеці для юнацтва авторка Тетяна Купрієвич презентувала свою збірку «Намалюй словами». Розповіла, в збірці понад 30 віршів та проза. Більша частина написана минулого року. Книга «Нарисую словами» посвящена темі. Книга «Намалюй словами» присвячена темі близької для кожної людини, темі кохання. На вулиці зараз весна, і вірші в цій збірці всі про весну, кохання. Кохання до навколишнього середовища, до нашого міста, до природи, до своїх рідних, комусь конкретному. Назва народилася завдяки віршу, котрий є у цій книзі. Він називається «Намалюй словами». Я тебе нарисую словами, а в глазах море щастя. Любви. Весь блокнот іспишу вдруг стихами, і вони будуть всі лише твої. Чуть добавлю в мелодію нежність, як я знаю, в тебе є сейчас. І ще океана безбрежність. Там споет нинче вітер за нас. Ірина Ярошевська – ілюстраторка книги. Говорить, познайомилася із Тетяною Купрієвич на своїй роботі в бібліотеці імені Шури Кобера та Віті Хоменка. Тоді показала свої роботи. Через деякий час дізналась, що авторка використає 4 ілюстрації для своєї книги. І коли Таня мені пропонувала... Коли Тетяна мені запропонувала бути її ілюстратором, мої малюнки, я спочатку розгубилася. Не могла зрозуміти, про що йде мова, тому що я аматор. У мене немає спеціальної художньої освіти. Так, я малюю з дитинства, дивлячись на настрій. Це моє хобі. Я людина творча. Надихнула мене якась тема, якась зустріч, і тут я щось почала малювати. Мене надихають люди і природа, квіти, небо. Тобто у мене малюнки дуже прості, йдуть від серця. На презентацію книги прийшла Тетяна Мокшина. Про захід дізналась від своєї подруги. Звісно, я читала Таніні тексти, Таніні стихи. Звісно, я читала тексти Тетяни, вірші. Вони дуже світлі, дуже добрі, десь, можливо, наївні. Але вони несуть ось таке сонячне світло, таке добро. Несуть, напевно, таку гармонію в душі, якийсь спокій і дарують лише позитивні емоції. Мені подобаються вірші, котрі Тетяна присвятила своєму синові Ромі. Я, на жаль, не зможу конкретизувати, він не один, і ось вони мені дуже подобаються, тому що вони пронизані материнським коханням і якоюсь особливою енергетикою. На презентацію також прийшли понад 30 учнів Миколаївського політехнічного коледжу. Серед них 15-річний Максим Канчуга. Говорить, вірші авторки сподобались. Вона читала вірш про... любов, про кохання, про природу. Вірші справді гарні. Вона казала, що вона бере приклад з видатних письменниць, Лесі Українки, там, і в неї гарно це виходить. Зустріч цікава тим, що я дізнався, що є така поетеса, я її раніше не знав. Ми беремо приклад, що от вона з 8 років пише вірші, її мати навчила в 4 роки вже читати. Ми з цього всього беремо приклад. В майбутньому ми будемо батьки. І теж, мабуть, хочемо, щоб наші діти гарно вчилися, могли читати і навіть творили, писали всякі там вірші. Книга «Намалюй словами» вийшла тиражем 70 примірників. Їх подарують бібліотека міста та області. Євгенія Голубова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. З 1 квітня оплата за червоний список пацієнтам, які не заключили декларацію, здійснюватися не буде. Про це повідомила Уляна Супрун, виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я України. Це є ті пацієнти, які ще не підписали декларацію із сімейним лікарем. Як є невідкладний стан, всі лікарі відповідальні, щоб надавати допомогу. Пацієнти можуть на невідкладний стан. Але як це вже є щось таке звичайне, то вони мають
знайти свого лікаря і підписати декларацію зі своїм лікарем, бо вони мають отримувати допомогу від свого лікаря. То це є дуже важливо, щоб вже підходили до цього. Лікарі переконували пацієнтів, які приходять до них, а пацієнти самі обрали своїх лікарів, щоб ті лікарі отримували кошти за лікування пацієнтів. На сьогоднішній день у Миколаївській області підписали 702 958 декларацій. На сайті Національної служби здоров'я України можна перевірити, з якими лікарями ще можна укласти договір. І на цьому я передаю слово у нашу ранкову студію. Команда «Нового дня» продовжує зустрічати сьогоднішній ранок.